Шановні друзі, доброго ранку. Пішла 17-та доба нашої визвольної війни проти Російської Федерації, яка напала на Україну. Значить, є приємні новини. На сьогоднішній ранок можна сказати, що на більших операційних напрямках противник виснажив свої атакуючі груповання і стає в оборону. Це стосується Київського напрямку, Чернігівського, Сумського, Харківського, південного напрямку, де окремі сили противника намагаються просуватися, але гинуть під нашими ударами. Єдине, де противник намагається просуватися в тактичному відношенні це зона ООС, Северодонецьк, район Волновахі, район Маріуполя, де не найбільш болюча наша точка, але про це ми знаємо. Командування про це знає, вживає відповідних заходів. І воєнно-політичне керівництво України керу, добре контролює обстановку. За даними нашого командування, понад 90 батальйонних тактичних груп противник застосував на території України, починаючи з 24 лютого дня початку агресії. Значить, понад 30 знищено або виведено з ладу, втратили боєздатність. Тобто ми перемалолі третину війська противника. Зараз противник намагається сашкрібати резерви десь там з миротворців на Кавказі, з Криму, з ЛНР, з Росії, при ДНР, так званих, проведя часткову мобілізацію. Він намагається створити угруповання ще в 10-15 до 20 тисяч осіб і за пару тижнів намага кинути їх знову на фронт, намагаючись переламити ситуацію. Але ми з вами розуміємо: якщо ми перемалили тут елітні підрозділи, то ця смазка для штика. Взагалі не боєздатна за даними головної управління розвідки, який оприлюднив, щойно його голова, очільник Кирило Буданов, бригадний генерал в російському воєнно-політичному керівництві залишилися лише дві людини, які виступають за продовження військової агресії. Воєнної агресії це сам Путін і Шойгу. Ну, ми розуміємо, що російське керівництво і суспільство усвідомлює наслідки поразки на полі бою від української армії і сил спротиву, і економічної катастрофи, яким забезпечив колективний захід і світ. Стратегічний перелам, про який казав вчора. Президент наступив. Ми можемо не боятися. Ми можемо. Бути сповнено надії, але треба розуміти, що стратегічний перелам не означає що кінця війни. Загальні бойові втрати ворога згідно даним Генерального штабу на теперішній час складають понад 12 тисяч вбитими, танків 362 одиниці, бойових броньованих машин 1200 одиниць, артилерійських систем 135 одиниць, реактивних систем залпового вогню 62 одиниці, засобів ППО, 33 одиниці. Літаків 58 одиниць, гелікоптерів – 83 одиниці, автомобільної техніки 585 одиниць, кораблів катерів, 3 одиниці, цистерн з паливомастивним матеріалом понад 60, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Перемога буде за нами. Слава Україні!